Однозначно ставлення негативне до того, як віднеслося обласне комунальне підприємство до нашого міста. Я розумію, що над ними є окреме керівництво, яке також, не знаю, прогавило або спеціально це було зроблено, але в стані, в якому перебуває країна і все населення нашої держави, міста Кременчук, не виключення. Всі потерпають від всіляких негараздів, в тому числі, зрозуміло, і нестачі якихось коштів просто для існування. Тому і вважаю, правильно було рішення уряду, президента держави щодо недопущення збільшення тарифів, щоб вони залишалися на рівні не вищому, ніж на початок війни. І відношення наразі до Кременчука, коли жодного погодження, оскільки пам'ятаю, завжди погоджували тарифи перед цим Полтаву обленерго, виносилися на розгляд сесії міської ради, але навіть і в області, я принаймні не чув, що це питання взагалі розглядалося, і просто нам озвучили, що це буде вартість така, от як була в якихось інших окремих населених пунктах. Незважаючи, обґрунтовані вони економічно чи ні. Тільки негативне ставлення, я не знаю, чому по цей день це питання ніяк не вирішується. Я розумію, що, як то кажуть, м'яч на полі обласної ради, і вони такі ж самі люди, я думаю, навряд чи хтось би з них хотів платити за те, за що не має платити, відповідно до нормативних якихось документів, указів, постанов. Сподіваюся, що найближчим часом все ж таки питання вирішиться і разом восторжествує, як то кажуть. Будуть виконуватися ті нормативні документи, прийняті на державному, на вищому рівні.